Другий всеукраїнський молодіжний фестиваль «Маніфест вулиці 2010». Коли буде? 12 червня, субота, з 10 до 21 години. Де відбудеться? На території спортивно-оздоровчого комплексу «Бочка». Що буде? Відбірковий турнір Української стрітбольної ліги, битва МС, паркур-шоу, батли по хіп-хопу та брейк-дансу. Конкурси для глядачів та призи від партнерів. Вхід для всіх обов'язково безкоштовний.